Пане Хиду, за загиблими учасниками захисниками України провели у Кропивницькому. Захід ініціювали місцеві волонтери. На Алеї Слави Рівнянського кладовища зібралися рідні та бойові побратими військовослужбовців, які загинули на сході від початку війни з Росією. Вони принесли з собою квіти, лампадки та поминальний обід. Пане Хиду провів єпископ Кропивницький Голованівський владика Марк. Усі разом помолилися за упокій загиблих та окропили їх могили святою водою. Всього на Алеї Слави поховані 31 боєць. Для рідних, ще раз хотів би наголосити, що треба жити. Оце найбільша подяка, яку вони можуть проявити що своїм воїнам, які загинули, що вони живуть. Вони живуть, вони добиваються справедливості, вони роблять ті справи, які продовжують ті справи, які почали їхні сини.